Майже 6,5 тисяч чоловіків не випустили з країни за системою «Шлях» від початку року. Усі вони намагалися виїхати як водії. Лише минулого місяця прикордонники відмовили 1300 чоловікам. Про це повідомили на офіційному сайті Держприкордонслужби. Прикордонники фіксують певні зловживання серед тих, хто має право на міжнародні перевезення. Дуже часто до системи «Шлях» вносять людей безпідставно, заявляють у відомстві. Лише минулого місяця 26 осіб отримали підозри за незаконне переправлення чоловіків за кордон. А з початку року таких понад 150. Відомо, що 1,5% осіб, які виїхали по шляху, не повернулися вчасно до України. За правилами програми, на повернення назад є 60 діб. Більшість зловживань, кажуть прикордонники, фіксується саме з боку ФОПів. Їм, як і великим підприємствам-перевізникам, дають можливість вносити своїх водіїв у шлях. Останні, як правило, більше піклуються про свою репутацію. Натомість окремі ФОПи за хабар від 3 до 7 тисяч доларів пропонують чоловікам свої послуги внести їх до системи і таким чином дати їм можливість виїхати з країни. Найбільше таких зловживань фіксують у Тернопільській, Львівській, Закарпатській, Івано-Франківській та Рівненській областях. Через зловживання лише у червні кільком десяткам підприємців припинили доступ до системи «Шлях».